Опалювальний сезон у Дніпропетровську має стартувати вчасно. Зокрема, у Бабушкінському районі, найбільшому тепловому у місті, підготовка на фінішній прямі. Поточні ремонти виконано, мережі перевірені, котельні готові. Тепловики звітують. Жодних причин для затримок немає. У разі різкого зниження середньодобової температури, тепло у квартири мешканців вони зможуть подавати з 5 жовтня. 64 котельні Бабушкінського району обслуговують не тільки житлові будинки своєї території, а й багатоповерхівки у Красногвардійському, Жовтневому і Кіровському. Крім того, десятки шкіл і дитсадків, дюжину лікарень. Підготовку до нового опалювального сезону тут розпочали, тільки-но закінчився попередній. За кілька місяців виконали масштабну роботу – капітальні та поточні ремонти котлів і насосів, заміна обладнання. Замінені 11 котлов. Замінено 8 насосов, реконструирована одна котельна. В этом году очень большой объем работы. Много заменено запорной арматуры. У нас только вентилей заменено около 1500. Систем канализации 10 километров. 600 элеваторных узлов сделаны ревизии и заменено 400, порядка 400 задвижек. За декілька тижнів до початку опалювального сезону перевірили усі інженерні комунікації, промили мережі, зробили гідравліку, звітують тепловики заступнику губернатора Івану Ступаку. Він перевіряє особисто та ставить чітке завдання – бути готовими подавати тепло з 5 жовтня у разі необхідності. Якщо температура буде піднятися, 5 числа запускаємося. Якщо погода залишатиметься теплою, опалювальний сезон стартує за графіком – 15 жовтня. Ми робили перевірку і однозначно можемо утверджувати, що город Дніпропетровськ, в частності, це тепловий район, готовка до тепловому сезону. І ми не говоримо зараз про подачі тепла, ми говоримо про приході тепла в кожну квартиру. З подаванням тепла проблем не має бути, а от з гарячою водою є деякі складнощі. Але питання під контролем. Цей питання ще обговорюється, тому що деякі райони у нас не готові. Але ми закінчили, я думаю, на наступній тижні ми збираємо далі. Более узкий круг специалистов, которые дадут однозначные ответы по горячей воде. По теплу вопросов у нас быть не может никаких. Город будет с теплом, и тепло придет в каждую квартиру. Ірина Долгопола, Андрій Гречников, деталі.